Ліза і Лера – десятикласниці. І вони все літо доглядають за собаками. Ще до війни у Селидовому створили прихисток для безпритульних тварин. І дівчатка вдвох займається всіма цуценятами. Ми варимо кашу, люди приносять лапки, шейки. Також люди допомагають кормом. Дуже багато людей привозять корм, каші, консерви. Волонтери привозять корм. Востаннє доставили 600 кілограмів, але тут завжди будуть раді допомозі. Бо кожного дня сюди приносять нових цуценят. Наприклад, ця жіночка знайшла тваринку на вулиці. Щіночка знайшли сьогодні возле дитячого садика «Мальвина». Вчора ми, кстати, двоїх оттуда забрали. Цю красотку не змогли знайти. І от сьогодні нам люди принесли. Тепер на одну маленьку та гавкучу собаку у дівчаток більше. Без дорослих вони працюють кожного дня по 4 години, доглядають за двома десятками цуценят. Уборка вольєра, звісно ж, покормити, предоставити всі потрібні медицинську допомогу, привити, проглістувати. Майбутня адвокатеса та її подруга працювали місяць безкоштовно, а зараз стали співробітницями комунального підприємства «Комунальник» і отримуватимуть зарплату. Раз на тиждень, цього разу в п'ятницю, вони будуть шукати для цуценят люблячі родини. В цю п'ятницю буде в 4 вечора і до 8 вечора ярмарка буде. Така практика для Селидового нова, але всі розраховують, що ярмарок стане традиційним. Цуценят новим господарям віддають проглістованими та з базовими щепленнями.